чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи в обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе на світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говорить.